Радий вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок зі Слова Божого, яке записано в 4 книзі Царів, 2 розділ, 15 вірш, та свідчить про величезне значення наслідування та відданості в служінні Богу. Єлисей був відмінним від інших пророків того часу через свою глибоку віру та відданість Ілії, пророкові, чий дух був на ньому подвійно. Єлисей відрізнявся від пророків Зерихона і Вефіля і від 50 пророків, які бачили, як Ілля вдарив по Йордану, і він розступився. Тим, що він слідував за Іллю і мав одну мету – отримати дух, який був на ньому подвійно. Він йшов з Іллею до кінця, поки не з'явилися колісниці вогняна, що піднесла Іллю на небо. На землю впав плач, яку взяв Єлисей. Повертаючись назад, повторив те саме, що робив пророк. Вдарив плащем по Йордану, і він розступився. 4 царів, 2.15 написано. І побачили його сини пророків, які були напроти в Єрихоні, і сказали, спочив дух Іллі на Єлисеєві. І вони вийшли йому назустріч і поклонилися йому до землі. Слідування незмінно призводить до того, що людина отримує помазання. Як написано, ти ж пішов слідом за моїм ученням, поведінкою, наміром, вірою, довготерпінням, любов'ю, витривалістю. Нехай ця історія буде натхненням для нас у наших духовних зусиллях та нагадує нам про важливість рішучого слідування за Божою волею. Хай Господь благословить нас усіх і допоможе нам слідувати за Ним зі всією нашою душею та силою. Амінь.